Привіт, друзі! Сьогодні я знову звертаюся до вас по допомогу в зборі коштів для наших захисників. Щоб цей збір був ще цікавішим, я оголошую благодійну лотерею з розіграшем унікального призу – арт-об'єкту, створеного талановитим художником Анатолієм Меланій. Ну а перед цим, по-перше, для кого ми збираємо? Для 48-го окремого стрілецького батальйону 72-ї бригади, які героїчно стримують наступ російських загарбників на Донецькому напрямку. На що ми збираємо? Першочергова мета – це закрити збір на прилад нічного бачення, без якого нашим воїнам дуже складно виконувати свої завдання. Ну а після цього нам потрібні кошти на ремонт техніки, закупівлю пального, дронів і інші необхідні речі. Будь-яка ваша допомога дуже важлива. І ось що я пропоную. Кожен, хто зробить внесок від 200 гривень або більше, отримує шанс виграти цей чудовий ящик з-під патронів, розписаний неймовірним пейзажем української ночі. Цей ящик був привезений хлопцями з передової, з Донецького напрямку. Кожні 200 гривень – це один шанс на виграш, а більша сума – це більше шансів. Наша мета – зібрати 30 тисяч гривень. Якщо ми зберемо більше, то кошти підуть на інші важливі потреби. І я обов'язково надам звіти про всі витрати. Тож приєднуйтесь, робіть донати, допомагайте нашим воїнам і отримайте можливість виграти цей дійсно унікальний витвір мистецтва. Дякую вам за вашу підтримку і разом ми наближаємо перемогу. Слава Україні!